83-річна Ніна Костянтинівна Букачевська, яка мешкає на першому поверсі будинку на проспекті Злуки, 29, провела нас до ванної кімнати. На стіні, через яку проходять водопровідні мережі, пліснява та грибок. Штукатурка здулася. Пенсіонерка каже, неодноразово зверталася до ЖЕКу, на обслуговування якого перебуває багатоповерхівка, з проханням зарадити проблемі. Ходила в цей ЖЕК. Ну, усно, бачите, я ж не написала заяву, і усно говорила, і дзвонила, і пообіцяли прийти. Вона щось прийшла, один раз так глянула і пішла, нічого мені не сказала. Страшно зайти до ванну, закриваєш від всіх і вся. Ми зателефонували начальнику дільниці приватного підприємства Коменерго Володимиру Гринисі і попросили прокоментувати ситуацію. За кілька хвилин він прибув на місце події. Затоплення від гниють труби полотенцесушників. Труба діаметром 15, перекриттів прогниває, і вона дає свої результати. Ми маємо те, що маємо. Труби треба міняти повністю, певно, що повністю. Ну, ми міняємо, тільки є момент, виїжджаємо. На рахунок того ми виїжджаємо і робимо. Тут вже поміняно не один стояк. Проблеми із протіканням внутрібудинкових водопровідних мереж має також Ольга Крук, яка проживає на третьому поверсі. Каже, вологі плями час від часу з'являються на стіні, що відділяє ванну кімнату у її помешканні від загального коридору. Тут інколи тече від сусідів чи між поверхами часом отака велике п'ятно. Сьогодні там чуть-чуть п'ятнишку, але вся штукатурка відстає. Тобто, коли мокріше, то вона падає. Я її затулила ящичком, щоб воно не було так страшно. Як з'ясувалося, протікання мереж – не єдина проблема. Мешканець 9-поверхівки Віктор Муржуков каже, що склоблоки з сушок, заміну яких на суцільні конструкції не завершили, зриваються з висоти і можуть травмувати людей. Я так не присутствував при тому, але тоді то, що впало, розбило її голову, тоді, то так і було, дійсно. Такий випадок. Таке, як зроблено, то вони нормально зробили. Докінчити, обов'язково докінчити. Обов'язковому порядку докінчити. І тоді буде все нормально. Заступник директора приватного підприємства Коменерго розповів, що роботи із заміни склоблоків на металопластикові конструкції підрядник завершити не зміг, бо забракло коштів. У 2017 році було виділені кошти на капітальний ремонт тих склоблоків, там зробили 5 поверхів. На цей рік теж мали там додати їм кошти, щоб докінчили. Ми від себе, як від обслуговуючої організації, писали листи. Поки що нам відповідь ніхто не надав. І у титульному списку 2016 рік цього об'єкта немає. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.